Кораблик. Сімко, Нолику, бачили, що в мене є? Ух ти! Клас! Звідки це в тебе? З татового кабінету. У нього там повно всякого такого. Цур, я буду капітаном! Корабель, мов, справжній! І такий великий! А як він проліз у таку вузьку шийку? Корабель у плясті – це справжнє диво! А хочете, розкрию секрет, як він туди потрапив? Річ у тім, що у таких кораблів усі щогли складені. Перед тим, як засунути кораблик у пляшку, його щогли складають і притискають до корпусу. У такому вигляді він легко пролізає у вузьку шийку. І вже всередині пляшки щогли і вітрила розправляються. Усе, що потрібно – це потягти за нитку. Полундра! Правим бортом величезний спрут! Це я спрут? Ну, тримайся! Нам, морякам! Ой, шторм дрібниця! Дім-дімочу, обережно! Ой! Розбив? Ні, все тидиш! Нічого не тидиш! Ти зламав! Що я накоїв? Нічого, полагодимо, неси клей. Це суперклей. Приклей так, що потім не відірвеш. Нолику, допомагай. Фу, який смердючий. Тидиш! Фух. Дякую, що виручили. Моряки своїх не кидають! Апчі! Нолику, вилазь! Там клеєм смердить! Не можу! Я приклеївся! Привіт, Дім-Дімичу! А що тут робить парусники з моєї колекції? Я так... вітрила провітрити. Я ж просив тебе не брати речі з мого кабінету. Який цікавий морячок. Я його раніше не помічав. А давай я віднесу кораблик на місце. Хто це чхнув? Це я. Апші! Так, все зрозуміло. Роби уроки і в мій кабінет ані ногою. Сімко, ти куди? Рятувати Нолика! Я з тобою. Тобі ж сказали, в кабінет ані ногою. Любий, суп уже холоне. Іду, іду. Нолику, ти де? Сімко, в мене голова паморочиться. Тому що ти надихався цього смердючого клею. О, всі знають, як гостро пахнуть всілякі фарби, розчинники та клеї. Але неприємний запах – це ще не найнебезпечніше. У того, хто надихався парами фарби або клею, може заболіти голова. Він навіть ризикує отруїтися і взагалі знепритомніти. Ось чому, коли фіксикам потрібно щось пофарбувати або склеїти, вони надягають захисні маски – респіратори. Добре, якби і люди берегли своє здоров'я так само, як і фіксики. І ще пам'ятайте, що пари фарби та клею вогненебезпечні. Достатньо однієї іскри і бабах, може статися вибух. Не забувайте добре провітрювати приміщення, в якому ви щось фарбуєте або клеїте. Сімко, швидше! Потерпи, Нолечку! Я тебе визволю! Нолечку! Ачі! Ну що, врятувала Нолика? Нолик! Нолику! Нолику,
ти мене впізна... Знаєш? Гігантський спрут! Компас! Зібрати всіх нагору! І тут тисячі чортів! Сімко, Нолику, ви чого це? Ми не Сімка і Нолик, а відчайдухи пірати! Так, пірати! Сьогодні ми виходимо в море! Ти з нами? Звісно! Ура! Тобто, ні? Не ура? Спочатку пройди випробування! Ти маєш знайти річ, без якої в море виходити не можна. Я готовий! А як? За схемою! Вона там! А чому схема така дрібна? Нічого собі! Ми з неї півгодини морочилися. Від місця, де стоїш. Ага, тобто звідси. Здогадався. Іди на північ, поки не побачиш. Зачекайте, а де північ? Це там, де північний полюс. Крига, білі ведмеді. Але як я дізнаюсь, де цей північний полюс? За компасом. Компас – це прилад, який допомагає морякам і льотчикам визначати, в якому напрямку вони пливуть або летять. Наша планета схожа на дуже великий магніт, у якого два полюси – північний і південний. А в компасі є стрілка, що обертається. Стрілка намагнічена, тому одним своїм кінцем вона притягується до північного магнітного полюса, а іншим завжди показує на південний. Це я знаю. Але ж компаса у нас немає. А ми його зробили. З чого? Із голки. Ми її намагнітимо магнітом. А як вона обертатиметься? У блюдечку з водою. На північ, а інший на південь. А який куди? Хоча там вікно, туди я піти не зможу. Отже, північ там. Мені подобається цей кмітливий малий. Це хто з нас малий? Ну, просто так усі пірати кажуть. Гаразд, підемо на північ. Іди на північ, поки не побачиш спляче чудовисько. На горизонті чудовисько! Не підказуй. Поверни ліворуч і зроби 300 кроків. Скільки? 300! Я сам міряв. Ага. Тоді для мене це 1, 2, 3. Тепер іди до дерева, поки не упресся. Хе-хе, де ж мені дерево? Ух ти! Це ж справжній корабельний компас! Пірати кажуть, компас! Перший компас винайшли в Китаї 1000 років тому. За його допомогою китайці мандрували пустелею. А за 200 років компас з'явився і в Європі. Був це компас китайським, чи європейці самі його придумали? Не зрозуміло. Фіксики пам'ятають лише те, як він був улаштований. Це була магнітна стрілка на поплавку, котрий опускали у посудину з водою. Лише потім стрілку надягли на шпильку, і компас став схожий на сучасний. Стрілка компаса завжди показує на північ. І якщо, наприклад, моряку слід пливти на північ, він пливе за стрілкою. А якщо на південь, то у зворотному напрямку. Цю штуку твій тато вчора ввечері приніс. Ти вже спав. А ну лиш,
Я зараз. Ти куди? Ха! Північ збігається. Звісно, збігається. А як би інакше ти сюди дістався? Тепер мій компас не потрібен. Поклади голку на місце. Не вколися. Навігатор. Два, три, чотири. Стоп! Чия черга? Моя. П'ять. Один, два, три. Три. Чекай, я думаю. Праворуч або ліворуч? Думай швидше. Нолику, що ти там робиш? Нічого, стою на місці. От і стій на ньому. Фаєр, іди. Що це? Це мій фікситаб. Ой, та в нас урок у школі, мерщій. Ану грати. Потім. Щойно фіксик починає ходити до школи, йому видають фікситаб. Це такий маленький комп'ютер, який може все. Ну або майже все. Вчитися з фікситабом – саме задоволення. Його можна читати як книжку, в ньому можна писати як у зошиті. Він дає змогу слухати музику, дивитися фільми, знаходити дорогу, переговорюватися і листуватися з друзями. А ще через фікситаб можна вийти не лише у звичайний інтернет, але й у секретний інтернет фіксиків і дізнатися новини з їхнього світу. У фікситабі навіть є іграшки, хоча, звичайно, краще б їх там не було, а то аж занадто вони відволікають від навчання. Швидше, ми запізнимося! Я знаю коротку дорогу. Сюди! Я думаю. Ліворуч або праворуч? Думай швидше. Я не пам'ятаю. Так, і що тепер? Повернемося назад. Ми звідси прилетіли? Ні, звідси. А по-моєму, звідси. Здається, ми заблукали. Ой, тільки без паніки. Я просто ойкну, без усякої паніки. Усе через тебе, через твою коротку дорогу. Як же ми звідси виберемося? Не знаю, але на урок ми точно запізнимося через декого. Я ж не спеціально. Тепер від дідуся перепаде. Що з тобою? Здається, я знайшла вихід. Де? Тут. Я згадала, у нас же тут є навігатор. Клас! А що це таке? Навігатор – це така електронна карта, що допомагає знаходити дорогу. Навігатор вміє визначати місце, де ти перебуваєш, наприклад, за сигналами із супутників. А коли ти ще введеш до нього адресу місця, куди ти хочеш потрапити, то навігатор прикладе туди маршрут. А потім він усю дорогу підказуватиме тобі, куди потрібно повертати, щоб ти дістався своєї мети. Так, зараз ми тут. А куди нам потрібно? Як куди? До школи. А де вона? Не знаєш чи що? У лабораторії професора Чудакова. Тихіше ви. Введіть адресу. Лабораторія професора Чудакова. Зачекайте, прокладаю маршрут. Ось, проклав. За навігатором нам сюди. А ви чого чекаєте? За мною. Якщо ви раптом відхилитеся від маршруту, то навігатор сам... Ось і спізнілі.
Ви сьогодні пропустили важливий урок. Ми заблукали, пробачте. А ми, між іншим, вивчали навігатор. Теж мені. Ми його на практиці застосували. Так, він нам допоміг знайти дорогу. Ну, коли так, вам пощастило. Двійок я не поставлю. Але наступного разу не запізнюватись. А ми наступного разу не підемо короткою дорогою. Консервна банка. Так, що іще? Ліхтарик. У поході згодиться. Чуєш, Дім Німочу, для мене не забудь місце залишити. Я теж у поході згоджуся. Не забуду, тільки татові на очі не натрап. А ти, Сімці, не проговорися, чи я з тобою йду. Гаразд, і нарешті консерви. Привіт, Дім Німочу. Нолика не бачив? Ні. А з ким ти тоді розмовляв? Я? Просто надпис читав. Куди ж Нолик подівався? Сімко, а от навіщо консерви так закривають, що їх навіть скуштувати не можна? Як навіщо? У консервах найголовніше що? Згущене молоко? Найголовніше у консервах те, що їжа в них довго не псується. Адже від чого починають гнити м'ясо або овочі? Від того, що у них розмножуються шкідливі мікроби. Якщо цих мікробів спочатку видалити, а потім не підпускати до їжі, то вона зберігатиметься довго. Саме тому консервні банки щільно-щільно закривають, щоб усередину разом із повітрям не потрапили шкідливі мікроби. То кажеш, Нолика тут немає? Правді його тут немає. Хто це? Де? Ой, я згадав! У мене ж іще одна банка є! Щось тут не так. Дивіться, ці консерви мама вже давно викинула, а я приховав. Ось і згодилася. А ти кому сказав «дивіться»? Мені? Ну і собі, ми ж тут удвох. Дивись, яка чудова банка. Зовсім не чудова. Постав її на підлогу. Бачиш? Що? А, ну, крива трошки. Трошки? Та вона надулася. А це означає, що всередині розмножилися шкідливі мікроби. І консерви зіпсувалися. Правда? А ти перевір. На банці завжди пишуть, який у неї строк придатності. Навіть консерви рано чи пізно псуються. А що вже казати про йогурт або молоко? Вони можуть зіпсуватися лише за кілька днів. Якщо ви щось купуєте в магазині, обов'язково подивіться строк придатності. Це день, до якого їжу слід з'їсти, а після якого вона може зіпсуватися. Термін придатності зазвичай написаний на упаковці або на банці. Будьте уважні, не купуйте і не їжте продукти, термін придатності яких збіг. А якщо банка вже надулася, одразу її викидайте. Будете з неї їсти, надується живіт. На жаль, якщо їжа зіпсувалася, полагодити її неможливо. Тут навіть фіксики не допоможуть. Термін придатності закінчився ще в минулому році. Тож правильно мама цю банку викинула. Ех ти, підбирайку поросятко. І сам би отруївся, і татка б отруїв. Так. А решта банок не надулися? Та ні.
Ну, бувай. Шкода, що я нолика не знайшла. Йому тато хотів свій помагатор подарувати. Мені? Ага, попався. Я так і знала, що ти збираєшся з Дім-Дімичем втекти. Брехати нечесно. А ховатися чесно. Дім-Дімичу, ти готовий? Готовий. Чудово, тоді вперед. Ура! У похід! Я теж хотів у похід. Ми теж у похід підемо. Чесно? Найчесніше. Сусіднім будинком. Бачив, який він величезний. Глобус. Раз, два, три. Знову не зміг. Я ж казав, якщо глобус швидко обертається, на ньому не утриматися. А я утримаюсь. Дай на мені ось ту нитку. Ні, тепер не скинеш. Крути. Ну-ну. Ого! Вітаннячка, тяжіння землі вивчаєте? А до чого тут земля? Ну, глобус, це ж модель землі. Ти чого, Сімко? Глобус круглий, а по землі ми ногами ходимо. Земля теж куля, тільки дуже-дуже велика. Не вірю. Якби земля була круглою, то люди б з неї падали, як я з глобуса. Просто земля усіх притягує. Як це? Планета Земля, на якій ми живемо, це величезна куля. Земля обертається навколо Сонця, а Місяць обертається навколо Землі. Ви запитаєте, чому вони не розлітаються? Тому що всі тіла у світі притягуються одне до одного. І до Землі притягується все, що на ній є. Люди, каміння, повітря, вода. Завдяки земному тяжінню ми не відлітаємо із Землі, а можемо ходити по ній ногами. А чому я до глобуса не притягуюсь, як до землі? Тому що він легкий. Земля більша і важча за глобус у мільйони мільярдів разів. Ми, порівняно із нею, пилиночки. Дивись, ось пилинка. Вона з глобуса не падає. Впаде, якщо глобус покрутити. То й земля обертається. Що? Знову не вірю. Ми б з неї точно впали. А чому ж тоді буває то день, то ніч, по-твоєму? Ну, тому що сонце то вгору, то вниз. Дивись, ось сонце, а ви на землі. Нолику, в тебе світло? Темно. Отже, в тебе ніч. А у мене день. Так, обертаємо землю. Ура! В мене день настав! А у мене ніч. О, знову стемніло. А у мене знову день. Гаразд, переконали. Тепер вірю, що земля обертається. Земна куля, як дзига, весь час обертається навколо своєї осі, повертаючись до сонця то одним боком, то іншим. Ми обертаємося разом із землею і спостерігаємо, як день змінює ніч, а ніч змінює день. За добу земна куля робить один оберт. Але це ще не все. Земля літає в космосі навколо сонця. За один рік вона робить повне коло. Обертаючись навколо сонця, земля нахиляється до нього то однією своєю половинкою, то іншою. На тій половинці, що повернута до сонця, настає літо. А туди, де сонячних променів у цей час менше, приходить зима. Ось чому зима і літо бувають щороку. Нолику, Нолику, ти де? Де, воно де? А ні, в Караганді. І тепер мене глобус притягує. Крути! Ти ж знову впадеш. Крути, кажу!
Можеш його навіть нахилити! Ось! А ти казав, що не можна на глобусі утриматися! Дивно... Нолику, ходи на сюди! Навіщо? Ну іди, іди! Не хочу! Ти не можеш! Дім Дімичу, ножбо, подивись! Зрозуміло, він себе на жуйку приклеїв. Ну що, Дім Дімичу, ходімо? Ага. А я? Не кидайте мене! Допоможіть! Допоможіть! Допоможемо!